Вітаю! Ефір телеканалу АТР продовжує «Заман». Сьогодні вівторок, 30 січня. В студії для вас працює Софія Абляєва. Підконтрольний окупантам Верховний суд Криму відхилив апеляцію у так званій справі 26 лютого. Сьогодні адвокати намагалися оскаржити рішення на продовження домашнього арешту до 7 квітня одного з фігурантів справи 26 лютого Мустафі Дегерменджі. Його адвокат просив пом'якшити умови домашнього арешту, аби той зміг працювати. Проте суддя клопотання відхилив. Суды у нас стабильные, все оставили как есть, без изменения. Хотя адвокат просил хотя бы расширить право передвигаться в зоне своего населенного пункта, потому что Мустафе нельзя выходить за пределы своего дома, хотя есть огород, хозяйство, за которым нужно смотреть, помогать семье. Но, к сожалению, суд был... Прокурор был очень убедительный, скорее всего, потому что прокурор твердым голосом сказала, что основание не отпало, поэтому прошу отказать в апелляционной жалобе. Зараз у так званій справі 26 лютого 5 фігурантів. Крім Мустафи Дегерменджі, проходять ще Алі Асанов, Арсен Юнусов, Ескендер Емірвалієв та Ескендер Кантеміров. Усіх окупанти звинувачують нібито в участі у масових заворушеннях під час мітингу за єдність України під стінами Кримського парламенту 26 лютого 2014 року. Під час так званого засідання суду у справі 26 лютого кримці влаштували кримський марафон. Долучилися до збору коштів на виплату штрафів фігурантам справ про одиночні пікети. Когда каждый гражданин, участвуя в ней, 10 рублей российскими деньгами вносит, мы думаем, что это, во-первых, подтверждение того, что эти люди поддерживают нас в нашем правом деле, и, во-вторых, они, являясь участниками, конечно же, будут это моральное удовлетворение иметь от того, что их тоже внесли какую-то, пусть небольшую, но лепту для этого дела. Збирали гроші і на материку. Сьогодні підбили підсумки: 41,5 тисяч гривень, 116 рублів та 870 доларів. Кримський марафон тривав з 23 по 29 січня у Києві, Одесі, Херсоні та Львові. Громадська організація «Правозахисний рух Криму», що збирала гроші, передасть кошти активістам Кримської солідарності для сплати штрафів. Международный крымский марафон закончился. Мы благодарим всех участников, всех неравнодушных людей, которые приняли участие. Это большая моральная поддержка, не говоря уже о том, что финансово люди поддержали. Кримський марафон – це акція на підтримку штрафованих громадських активістів, а їх понад 80, які вийшли на одиночні пікети у Криму 14 жовтня 2017 року. Жодного учасника цього протесту не виправдали. Окупанти оштрафували усіх від 10 до 15 тисяч рублів. Загальна сума штрафів – близько 1 мільйона рублів. Справа ображеного снайпера. У Бахчисараї зранку відбувся черговий суд у справі Шевкета Разакова, якому окупанти закидають публічну образу працівника поліції, а саме плювок в обличчя силовика. Так зване засідання відбулося у закритому режимі. На суд з'явилися свідки сторони обвинувачення. Проте не всі, тому суд перенесли на 14 лютого. Шевкета Разакова можуть оштрафувати до 40 тисяч рублів або присудити до виправних робіт терміном до 1 року. Окупанти стверджують, що 24-річний кримчанин плюнув у снайпера Нацгвардії Росії під час обшуків силовиків у будинках кримських татар у Бахчисараї у квітні минулого року. Сам Шевкет Разаков заявляє, що справді приходив аби підтримати земляків, проте людей у формі не ображав. Все свидетели обвинения, они под копирку дают абсолютно одинаковые показания и умалчивают очень важные детали данного процесса и тех событий, которые имели место
14 апреля 2017 года. Всем известно и в материалах, и в видеозаписях СМИ видны и слышны выстрелы работников полиции на событиях этих. Но все свидетели обвинения, а это сотрудники полицейские в первую очередь, они дружно умалчивают. 6 екс-депутатів міськради анексованого Севастополя судитимуть за держзраду. Про це повідомили в прокуратурі Автономної Республіки Крим. Михайло Бріцин, Леонід Жунько, Ілля Журавльов, Андрій Ковалішин, Андрій Колод, Олександр Красильников брали участь у голосуванні за проведення так званого референдуму, а також входження Севастополю до складу Росії. Тим самим, кажуть у прокуратурі, сприяли агресору в окупації півострова. Один з них, а саме Леонід Жунько, у 2008 році працював постійним представником президента України у Криму. Усі підозрювані нині перебувають не на материковій частині України. Вони, звичайно, самі не виявлять бажання і доказувати свою невинуватість, будуть проходити у режимі без їх присутності, тобто заочне засудження. Це державна зрада, стаття 111 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк до 15 років. В Україні провели перші успішні випробування нової крилатої ракети. За словами секретаря Ради національної безпеки і оборони Олександра Турчинова, це високоточна зброя, яка на великій дальності може знищувати ворожі наземні та морські цілі. Усі комплектуючі виготовлено на вітчизняних підприємствах. Після тотального роззброєння, яке відбулося після підписання Будапештського меморандуму, на озброєнні української армії не залишилось жодної крилатої ракети. Перед нашими конструкторами і виробниками поставлене завдання розробити не тільки наземні комплекси крилатих ракет, але і комплекси крилатих ракет як повітряного, так і морського базування. 8 років ув'язнення з конфіскацією майна. Суд у Харкові оголосив вирок скандальному антимайданівцю Топазу. Ігнат Крумський з позивним «Топаз» став відомим у 2013-му після того, як у Маріїнському парку, де збиралися прихильники Януковича, дав інтерв'ю про російському блогеру. Його за кілька хвилин побили п'яні антимайданівці. «Топаз, дай команду» стало смішним мемом часів Майдану. Нині Ігнатові Крумському закидають посягання на територіальну цілісність України та участь у масових заворушеннях. Зокрема, він був активістом так званого коридору ганьби, яким проганяли і били майданівців, затриманих Беркутом. Світить Топазу до 15 років позбавлення волі. Поліція затримала росіянина, який брав участь у захопленні Слов'янська. Головне управління Нацполіції у Донеччині оприлюднило відео допиту бойовика. Той розповів, що стояв на кордоні і перевіряв документи, а в лавах так званої ДНР пробув недовго і втік через жорстокість своїх же поплічників. Рыбака возьмите. Страшный человек. Не мог себя сдерживать. Постоянно были от него угрозы. Где-то что-то не так. Либо мало пристрелю, либо убью. Выехали в Донецк. В Донецке я пробыл где-то недели 1,5-2. Помогли уйти, уехать. Міністерство фінансів США поширило кремлівську доповідь. Це так званий чорний список, куди потрапили 114 російських політиків, чиновників та 96 олігархів із найближчого оточення Путіна. І ще невідому кількість осіб з секретної частини доповіді. Серед фігурантів відкритого переліку, зокрема, є прес-секретар Путіна Дмитрій Пісков, помічник російського президента Владислав Сурков, прем'єр-міністр Дмитрій Медведєв, а також спікер Ради Федерації Валентина Матвієнко. В компанії олігархів серед інших значаться найближчі гаманці Путіна – Олег Дерипаска, Роман Абрамович і брати Аркадій та Борис Ротенберги. Президент Росії Владимир Путін заявив, що список не бачив, а його речник Пісков заявив, цим списком Вашингтон фактично окреслив перелік ворогів Сполучених Штатів.
Усі, хто перелічується у кремлівській доповіді, несуть особисту і колективну відповідальність за порушення міжнародного права. Так прокоментував список путінського оточення міністр закордонних справ України Павло Клімкін. Цей список означає, що Сполучені Штати вважають, що, по-перше, Росія порушує фундаментальні принципи міжнародного права, і, по-друге, що Росія намагається системно руйнувати функціонування демократичних інституцій в цивілізованому світі. Наразі це всі новини. Не пропустіть наступні випуски «Заман» вже згодом. За кілька хвилин на АТР програма «Бугунь» з Аліною Блохіною. Будьте з нами.